Бойовики обстріляли патруль ОБСЄ біля Донецької фільтрувальної станції. Напередодні в день біля Кам'янки вони відкрили вогонь із стрілецької зброї по позиціях українських військових. Під кулі потрапили спостерігачі, які моніторили безпекову ситуацію під час перезміни персоналу фільтрувальної станції, повідомили у спільному центрі координації вогню. Там підкреслюють, бойовикам було достеменно відомо, що саме в цей час у цьому районі перебуватиме патруль ОБСЄ. Таким чином окупанти порушили гарантії безпеки, які надаються сторонам на час проведення такої процедури.